Великих Будищ є багато визначних подій. Великих Будищ, які на сьогодні є селом, а до 23-го року були містечком, а в 1660 році стали сотенним містечком Полтавського полку. Тож подій в історії нашого населеного пункту досить багато. Але, на жаль, щось матеріальне, що підтверджувало про ті події, не можна побачити, немає на сьогодні, не збереглось, віки стерли, віки змили все. І от виникла думка ще в 2009 році, коли було 300 років підписання Будищанського трактату, виникла така думка, щоб встановити пам'ятний знак. Адже це досить визначна подія не тільки в історії містечка Великих Будищ, а й в історії нашої незалежної української держави.